Торік ми запустили фінансову децентралізацію і залишаючи в регіонах близько 60%, але багато, от станом на кінець року, багато фондів були не використані. І що буде далі, якою стратегія, щоб ці гроші використовувалися і що з цими грішми? Ви маєте на увазі на місцевому рівні? Так. Це місцева влада, вона мусить планувати, вона мусить використати ці кошти як найкраще для потреби громади. Це вже ті гроші в наших руках, це в їхніх руках. В цьому році, просто щоб було зрозуміло, додаткові 40% знову буде в цьому році в їхніх руках. Ті гроші лишилися, що з ними? От які залишилися, були не використані? Це на кожному місцевому рівні треба дивитися, не в моїх рахунках. Були кошти, які лежали в деяких місцевих владах на рахунках в депозитах. Тобто є частина. Але це, що не було використано або як сказати, не було від державного бюджету взято, тобто це тоді ні. Воно або, але це просто по кожному місцевості. Це питання не загальне, це конкретна місцевість. Треба подивитися, куди вони клали гроші, де вони їх залишили при кінці року. Добре, а чи є інформація, коли може бути новий транш від міжнародного? Я думаю, що вчора ми мали дуже успішні переговори між президентом і головним виконавчим директором Лагард МВФ. Ми кінчаємо текст меморандуму, останні домовленості, останні питання. І я думаю, що найшвидшим часом. Я надіюся, що це можливо в лютому місяці. Ну, поки що ми не маємо дату для їхнього управління, тобто я конкретно не можу казати, але може бути вже в лютому. Будь ласка, яка ситуація з російським боргом, на якій стадії зараз домовленості і хто контактує по цьому питанню від України? Ну, Міністерство фінансів відповідальні, я як міністр відповідальна особа, і я веду діалог, скажімо так, діалог із нашими німецькими партнерами щодо наступних зустрічей, бо вони грають дуже важливу роль і з'єднають нас із нашими міністр Російської Федерації, фінансів Російської Федерації. Тобто, я думаю, що ми очікуємо, що цей діалог буде продовжуватись. Ми перший раз зустрілися в Лімі, в Перу осінню, а тепер ми очікуємо, що буде ряд зустрічей, просто треба домовитись по датам. Але ми відкриті до будь-якої домовленості, яка буде, як сказати вам, вона буде вложитись, щоб вона буде співпадати з всіми нашими зобов'язаннями і перед МВФом, програмою, і перед нашими кредиторами, тому що в нас є юридичні зобов'язання в нашій реструктуризації. І як ви будете уникати от такого бюджетного популізму, коли бюджет уникається, а далі потім все одно вносяться правки на додаткові видатки, що суперечить багатьом домовам? Було прийнято новий порядок до змін бюджетування, коли бюджет був прийнятий в цьому році. Тобто вже просто так міняти бюджет вже неможливо. Закон України тепер має дуже конкретний порядок критерії, коли можна внести, коли не можна. Ми обмежували це, щоб мати більше передбачування.